Вже вдруге російські військові обстріляли вулицю Степову та Вишневу у селищі Комишуваха Запорізького району. Цю місцину на лівому березі Конки люди називають Хитрівкою. Кажуть, перша атака на неї була 5 квітня, друга – 28 травня. Місцевий житель Олександр Поляков показує навколо свого подвір'я сліди від двох вибухів. Каже, якщо в квітні на будинку вибило вікна, зараз повністю зруйнований дах, додалось дірок на його стінах та паркані, перекосилися господарські будівлі, збільшилось зламаних дерев. Це перший приход, дивіться. Бачите, що поробили? Це більше на того самоходка і танк. Танк? Ілі танк, ілі самоходна гаубиса. З Дмитровської посадки. Там от скільки разів воєнним казали, що подивіться, причистіть її. Там вона починається, от перекат, і вона пішла. І там заїжджають. Близько. Да. І воно якраз таке. Плівку для латання даху Олександр вже отримав у селищній раді, але ремонтувати не поспішає. Чекатиме, поки вщухнуть обстріли. А от уламки від снарядів знаходить на городі і зараз. Каже, місцеві дітлахи їх швидко вишукують у вибухових ямах. Дивіться, Сережа. Пошкодженої домогосподарство сусідки Людмили, показує Олександр. Уламками снарядів посікло на будинку стіни, дах, паркан, вбило кішку, порвало курей. Жінка після цього поїхала до Запоріжжя, каже чоловік. А власники цього будинку виїхали звідси вже давно, ще після першого обстрілу, пояснює їхній сусід Павло Михайлович. Перед від'їздом залатали плівкою дах на будинку, забили дошками вікна. У дворі залишились атрибути ще нещодавно мирного життя. На ланцюгу Алабай охороняє напівзруйноване господарство. А це свіжі сліди від нещодавних вибухів. Ціла низка вибухових ям прокладена з дороги до безлюдного домоволодіння. 28-го числа прилетіло сюди. Десь з 11 до 12? Так, десь з пол-12 там, і до часу шурувало. Ну, я навіть не знаю, що воно взагалі було. Ми сиділи чай вдома біля, робив, грбанет, і все, і понеслась, і поїхала. Начало тут, потім у Сашка, він теж рвало там. Потім у сусідки Сашка теж там рвало, тільки раз, в один день це все. А ваша хата? Ну, у мене стекла повилітали. Так, нічого не, а тільки стекла повилітали. Селище Комишуваху ворог обстрілює вже шостий день поспіль. Останні дні атакує здебільшого його центральну частину. А ті, хто залишився у Хитрівці, ведуть свій календар обстрілів, розповідає Олександр Поляков. 5 квітня, 11, 26, 28 травня. Каже, запам'ятав, аби свідчити у суді щодо військових злочинів країни-агресора проти мирних жителів його рідного села. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.